5 березня – це не лише день народження Степлера, Орналемуті та Леоніда Глібова. Не тільки офіційне сходження залізної завіси між США та Радянським Союзом та трагічне вбивство головнокомандуючого УПА Романа Шухевича. Вважається, що саме 5-й день весни до Європи завезли перший тютюн. Якби ж у далекому 1558 році медик Франциско Фернандес, посланець короля Іспанії Філіпа ІІ, знав, скільки ж біди натворить його відкриття.